Нові правила маркування продуктів набули чинності в Україні. Якщо раніше виробник міг написати склад таким дрібним шрифтом, що й не прочитаєш, а деякі речовини навіть і не вказував, тепер тільки великим контрастним шрифтом з повним переліком вмісту. Як це буде на практиці і коли зможемо точно знати, що ми їмо, у сюжеті Ірини Лавренюк. За новим законом, заморожена риба без льоду та крабові палички вже не крабові. Однак нині на полицях повно товарів ще зі старим маркуванням. Владислава захищає права споживачів. Вирушаємо з нею на перевірку. Перша знахідка – крабові палички. Фарш океанічних риб – сурімі. Тобто ми не бачимо, що тут може бути м'ясо краба. Рибний фарш, стабілізатори. Це вже введення в оману споживача. Ще одне нововведення – маркування заморожених продуктів. Тепер за лід платити не доведеться, бо масу харчів, вкритих крижаною глазур'ю, вказуватимуть, не враховуючи льоду. Для таких продуктів, які заморожені, повинні ще вказувати кількість заморожування і розморожування цього продукту. Обов'язково на пакуванні має зазначатися інформація про харчові домішки та речовини, які викликають алергічні реакції або непереносимість. Всім відомі з дитинства вафлі Артек. У складі цукор, борошно-пшеничний, жир рослини, вафлі листові з какао-порошком, сіль кухона, розпушувач тіста та ароматизатор. Може містити арахіс, горіхи та сою. Однак за новим законодавством вже ця етикетка має бути замінена, адже виробник не зазначає, які саме алергени містить цей продукт. Недостовірна або неповна інформація на етикетці, кажуть лікарі, може спровокувати негативні наслідки. Каждый человек должен знать ингредиенты, из которых состоит данный продукт. Не указание какого-либо, даже пусть небольшого количества какого-то ингредиента, у человека может вызвать его индивидуальную аллергическую реакцию. Особливо це стосується молочних продуктів. Сир сметанковий, сир твердий фасований, склад молоко неймалізоване, сіль. Тобто ми бачимо, що алергенів тут немає. Алергени повинні виділяти вже або іншим стилем, або іншим кольором. У меню кафе, ресторанів та інших закладів громадського харчування теж потрібно буде прописати алергени, які містяться у стравах. Детальнішою стане інформація про поживну цінність деяких продуктів. У нас вже розписується не просто енергетична цінність продукту, а вже ми повинні розписувати, виробник повинен розписувати, які саме жири знаходяться в цьому продукті. Шрифт на упаковках і тепер буде чітким, розбірливим і контрастним. Не менше 1,2 мм. Інформація про продукт обов'язково українською, переклади іншими мовами за бажанням виробника. Термін придатності теж буде вказуватися по-новому. То на даний час в нас вже буде вказана тільки кінцева дата. Тобто або вжити до, або кінцева дата вже пише виробник. Навіть реклама харчів має бути правдивою, переваги товару доведені. На виконання нових вимог у виробників є 3 роки. Потім за порушення штрафуватимуть. Ірина Лавренюк, Олександр Гончаренко, телеканал Київ.